Ось бачимо цей намет в полі. Ось цей частину цього соняшникового поля, який намагалися зібрати миколаївські наші гості. Ось дівчата і хлопці ставили цей намет, охороняють свій урожай. Зараз питаємося їх, що відбувається. Зібралися люди. Тут днюєте і ночуєте, так розумію, на цьому полі. Дівчата, це тут типу такі, як... Наша, да, палатка наша. Палатка, тут і день, і вночі, да, люди знаходяться. А оце що, оце почали збирати, да, оцей кусок? Оце вкрали. І там, бачу, трохи вигрузили, да, цих зернят. То, мабуть, міліції на бензин треба було трохи. Напевне, напевне. А оця міліція, що в кущах стоїть, то це вона за кого? За народ чи за кого? Ні, вона проти нас. Проти, вони проти. Міліція? Тільки нас фотографують. За Ніколаївських, так? Так, так. Ніколаїв. Там живуть вони за ваші податки. Так, так. Так точно. Ти, сука, є хтось з депутатів, який може підняти питання?